Angkatan bersenjata Ukraina melansir dalam 24 jam terakhir, 86 kontak senjata terjadi di garis depan. Ukraina mencatat Rusia melancarkan 4 serangan rudal dan 106 serangan udara, 154 serangan dari sistem salvo roket. Sementara militer Ukraina dalam sehari terakhir menyerang 11 area konsentrasi personel prajurit Rusia. Unit pasukan rudal merusak 2 titik kendali, 1 area konsentrasi personel, senjata dan peralatan militer, 1 gudang amunisi, 1 kompleks rudal anti-pesawat Buk, M1 dan 1 kompleks radar intelijen dan pengendalian tembakan Zoopark, 1 Rusia. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina pada 6 Maret melansir, militer Rusia total kehilangan 420.270 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.250 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Rusia total kehilangan 6.678 tank, 12.728 kendaraan tempur lapis baja, 13.479 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.308 sistem artileri, 1.008 sistem peluncuran roket ganda, 701 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 7.921 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky merespon positif putusan Pengadilan Kriminal Internasional, ICC, yang mengeluarkan surat perintah penangkapan terhadap 2 komandan militer Rusia karena melakukan serangan terhadap infrastruktur listrik Ukraina selama musim dingin tahun 2022 hingga 2023. Pengadilan Internasional mengumumkan putusannya ini 5 Maret. Letnan Jenderal Sergei Kobylash dan Laksamana Viktor Sokolov, masing-masing diduga bertanggung jawab atas sejumlah kejahatan perang, termasuk mengarahkan serangan terhadap sasaran sipil, kata pengadilan. Kobylash dicurigai karena perannya sebagai komandan penerbangan jarak jauh Angkatan Dirgantara, sedangkan Sokolov dicurigai karena posisinya sebagai komandan Armada Laut Hitam, menurut pengadilan yang bermarkas di Den Haag. Saya berterima kasih atas putusan Pengadilan Kriminal Internasional ini. Kejahatan perang Rusia akan dimintai pertanggungjawaban, tidak ada keraguan tentang hal itu, kata Zelensky dalam pernyataan resminya 6 Maret. Усій команді Міжнародного кримінального суду та нашій українській команді, що працює заради відновлення справедливості, усім слідчим, які розслідують російські злочини війни, усім експертам, які допомагають Генеральному прокурору та його офісу та усім правоохоронцям України. Російські вбивці будуть відповідати, і це точно. Я хочу сьогодні подякувати усім нашим воїнам, усім підрозділам, які відновлюють безпеку та контроль і в українському небі, і у нашому Чорному морі. Україна довела, на що ми здатні, на що здатна наша сила. Про це говорить і кількість збитих російських військових літаків, і можливості наших хлопців щодо російського флоту. Немає вже для російських терористів безпечних гаваней у Чорному морі і не буде. І не буде для них безпечного простору у небі за умови достатньої нашої української міцності. Це стосується як постачання від партнерів, так і нашого внутрішнього виробництва. Сьогодні провів кілька нарад щодо цього. Був звіт Мінстратегпрому щодо нашого оборонного виробництва, також відповідної комунікації з партнерами. Досягнуті нещодавно домовленості реалізуємо якнайшвидше. По постачанню і по спільних проєктах. Я вдячний усім в світі, хто допомагає принципово, вчасно і без збоїв. І також провів нараду з Міжнародним блоком, уряду, офісу щодо ключових проблемних питань на окремих напрямках. Плануємо наші дії на цей місяць, на цю весну, щоб дати Україні необхідну силу та необхідні можливості. Україна має досягти своїх цілей. Ми усі разом у світі маємо відновити повну силу міжнародного права. І коли це буде, жодна держава-терорист, як Росія, не зможе нічого диктувати своїм сусідам чи всьому світу. Я дякую всім, хто допомагає Україні, дякую всім, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Слава Україні! Download Tribun X sekarang,
Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.